А що там сталося? Зараз тимчасово на деякі... А сюди набрав можна? Деякий час буде перекрити рухи. Зараз вода буде. Ну направо через Васильівське можна на Пушкіна? Я бачу, спасибо. Фух, блин, тебе не взялося. Та ти що, я думав, алкаші стоять, серйозно. Та ні, хода, хода. А, це ж хода. Блін, треба було ленточку їм дати, ёлки-палки. Вони ж зі своїми чупа-чупсами. Так взагалі не видно, ёлка. Ребятки, дивіться, на мосту возле Сільпо стоять пластмасові без чупа-чупсів в чорній рубашках своїх. Чуть тільки що на капоті не покатав, так що акуратненько. Вони перекривають мост, і отут буде хода возле церкви. Об'їжджайте, мабуть, по Кирова і по вокзальне. Рядом в правому ряду Шкода їхала, щось по стою, по тормозам, блін. Думаю, що за фігня, може я мовчу. Тут два бомжа вилазять, йомаю, на дорогу. Руки вверх піднімаються, це піпець просто. Зараз відвезу, у мене лента є відражательна, хай замотається. Вообще нічого, на Ригіку є, зараз запустю этот самый Кропивницький онлайн, дивіться.